Поруч зі мною сидить Ірина Великохатько, сімейний лікар амбулаторії номер 3 Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Доброго ранку. Доброго. Ірина, дійсно дуже так актуальна тема – пневмонія. І давайте, ну, хоча б спробуємо розставити якісь крапочки над «і». І перше моє запитання – що таке пневмонія взагалі і які її причини? Ну, пневмонія – це тяжке інфекційне захворювання. І причини, якому є віруси, бактерії та грибки. На жаль, даною хворобою можуть захворіти як діти, підлітки, так і люди літнього віку. Хвороба проходить дуже тяжко, і тому при перших же ознаках прохання до хворих звертатися до лікаря. Так, які вони ці симптоми, да, перші ознаки? Що? Симптоми можуть бути різні. Пневмонія дуже підступна хвороба, вона навіть може проходити безсимптомно. Тобто хворий нічого не відчуває, і це виявляється при профоглядах. Навіть коли він прийшов зробити просто флюорограму, ми можемо бачити на заключенні запалення легень. Симптомно приходиться, коли підвищується температура тіла, коли з'являється озноб, коли людина відчуває головний біль, потім поступово з'являється кашель, він може бути сухий, може виділятися мокротиння ржавого відтінку. Також людина відчуває втомлюваність, зниження апетиту. Ну, саме головне – це біль в грудній клітці, саме з тої сторони, де знаходиться очаг запалення. Так, отож, дивіться, і температура, і головний біль може бути і при застуді, і при грипі, але якщо є біль, то це підозра на захворювання. Так, взагалі, так? Вважається при будь-якому виявленні симптому звертатися зразу до лікаря, а там вже ми визначимо, що саме. Отож, пневмонію намагатися лікувати вдома не потрібно. Заборонено. Заборонено. Це навіть заборонено. Тому що є летальні наслідки від пневмонії дуже часто. Які? І в чому небезпека цієї хвороби? Небезпека в тому, що вона дає дуже тяжкі ускладнення хвороби. Які саме? Ускладнення – це ниркова недостатність, серцева недостатність. Тому вдома воно не лікується, на жаль. Так, дійсно, дуже така гостра хвороба. Скажіть, а хто найчастіше хворіє цією хворобою? Все ж таки, діти, дорослі чи ні? Найчастіше хворіють ті, в кого знижений імунітет, ось, імунна так. система. Тому ми рекомендуємо всім, незалежно від віку, від полової належності, це піднімати імунну систему і укріплювати її протягом всього життя. Так, а от яким чином можна підкріпити імунітет для того, щоб не захворіти пневмонією все ж таки? Ну, по-перше, це правильне харчування. Так, невід'ємна складова. Так, на жаль, воно у нас на сьогоднішній день дуже і дуже кульгає, тому правильне харчування, воно 50% є лікування будь-якої хвороби, не тільки пневмонії. Так. А скажіть, а симптоми у дітей і дорослих однакові хвороби пневмонії? Чи майже однакові. Майже однакові, майже однакові, просто дорослі більш тяжко переносять, ніж діти. Дитина з температурою 38-39, вона може бавитися і батьки нічого не підозрюють. А у дорослої людини, коли навіть температура 37,1, вона вже лежить, знижується працездатність, ну, видно по людині, що не погано. Скажіть, а від чого залежить тривалість лікування хвороби? Тривалість лікування залежить, по-перше, як вчасно звернувся хворий до лікаря. Друге, що є не менш важливе, це слухняність пацієнта. Якщо є тандем між лікарем і пацієнтом, він виконує всі призначення лікаря, то хвороба виступає за 7-10 днів. Ну, це треба лікуватися в лікарні ці 10 днів. Якщо є ускладнення, то в стаціонарному режимі. Якщо ускладнення немає, то можливо амбулаторно під наглядом лікаря. Кожного дня лікар наглядає за хворим обов'язково. Скажіть, а коли от епіцентр, пік цієї хвороби? Коли припадає? Це осінь і весна. Осінь, весна. Чому осінь, весна? Тому що якраз, імунітет. Так, якраз падає імунітет, да, тому що немає тих овочів і фруктів, в яких містяться всі ці вітаміни, мінерали, мікроелементи.
Скажіть, я читала в інтернеті, що ще пневмонія може бути від якихось травм легень, від недолікованого... Розкажіть, будь ласка, про це. Посттравматична пневмонія, або навіть коли людина п'є той же сік, або кушає прийом пищі, де попадає продукт в пищевод, і від цього також може бути запалення легень. Або у літніх людей, які лежачі, вони мають малоподвижний спосіб життя, у них також розвивається пневмонія, запалення легень. Отож, потрібно рухатися так, правильно харчуватися, така профілактика. Скажіть, а якась дихальна гімнастика має місце бути чи ні? Щоб не захворіти? Для цього є в кожній лікарні фізіотерапевт, до нього направляє лікар, і він вже повністю все розповідає, показує, як це робиться. Я свого часу читала, що хочуть запровадити таку собі вакцину, саме як там при поліомієліті, да, є вакцина від пневмонії. Ще немає такого? І чи є такі вакцини, їх можна використовувати вже з 2-річного року у немовлят, але це також всі ці питання люди самі не вирішують, не вичитують з інтернету, вони йдуть до лікаря дільничного, і він їм вже все це більш розказує детальніше. Тому що кожного року вакцина міняється. Скажіть, будь ласка, як часто потрібно перевірятися, от робити, трішечки відійдемо від самої пневмонії, як часто робити перевірку легенів, таку звану флюорограму? Раз на рік це обов'язково. Да. Це навіть не обсуждається. Кожного року хворий, ну не хворий, а взагалі людина йде і робить профогляд, це гінеколог, флюорограма. Так, для того, щоб розпізнати так, на перших етапах хвороби. Так, так. Скажіть, а це правда, що пневмонії дуже часто плутають з бронхітом? Така, міф це чи правда все ж таки? Не знаю, але я ж кажу, спутати можна. Не то, що спутати, не виявити. Так, як пневмонія, як я вже говорила раніше, може проходити безсимптомно. Тобто вона нагадує ОРЗЕ. Дуже респіраторне захворювання, да. І тільки флюорограма або тут же рентген може нам або доказати це захворювання, або його намалювати. Ірина, давайте під таке резюме зробимо нашої розмови, такі собі підсумки. Я хочу, щоб ви звернулися до глядачів. Побажаю вам доброго ранку і ще такі на підсумок профілактика, щоб не захворіти пневмонію і щоб бути здоровим. Будь ласка. У мене ще є таке от прохання до людей. Коли вони приходять на прийом до лікаря, маючи перші ознаки захворювання любого, бронхіту, пневмонії, той же простуди чи грипу, прохання в тому, щоб одягали всі маски. Тому що в черзі до лікаря сидять і вагітні жінки, і маленькі діти, і ті, які хворіють даним захворюванням. Це моя така дуже велика. Бачите, це ж таки наболіле, да, таке да, прохання да, від вас. Але дійсно це дуже доречно. Профілактика захворювання в тому, щоб... По-перше, коли йде вже епідемія захворювання, уникати накопичені місця, де дуже багато людей. По-перше, по-друге, провітрювати приміщення, в якому знаходишся, знову ж піднімати свою імунну систему. Ну, по-перше, це уникати ті місця, де масове накопичення людей. Та от дійсно дуже важко зробити так, тому що ми і в маршрутках кожного ранку їдемо, і по ринках ходимо. Тому просто потрібно ще імунітет свій підвищувати і одягатися тепліше. Тому по сезону. По сезону. Дякую вам, Іриночко. У нас була в гостях Ірина Великохатько, сімейний лікар амбулаторії номер 3 центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Гарного вам ранку. Ну а ми продовжуємо наш ранковий ефір. І давайте не хворіти. Давайте будемо бадьорими, здоровими.